У Запоріжжі Григорій Янченко зупинився у волонтерському центрі «Солдатський привал». Тут у колі друзів почуває себе як вдома. Я так здивувався, тому що ніхто нічого не знає, і вдруг мене зустрічають. Ну, слава Богу, ви знаєте, я задоволений тим, що мене так зустріли. Він був українською душею Херсону і душею цього спротиву. Ось так із музичним супроводом на вулицях окупованого Херсона ще місяць тому працював волонтер Григорій Янченко. Коляска, відро, ось колонка з українськими піснями, з гімном, з калиною і з усіми тими піснями, які на слуху у народу. І коли їдеш по вулиці, бачиш посмішки, бачиш задоволення, підспівують люди. Ну, ви розумієте, це все така дрібничка, а з кожної дрібнички складається наша перемога. Бувало, кидали гроші у відерце й окупанти, згадує чоловік. Я їду з піснями, а вони йдуть на зустріч і кидають мені в відерце гроші. 200 гривень, там 100 гривень. Говорять, це на нашу погибель. Щоб були в курсі справи. Я говорю, добре, добре. Діда, а коли ж ваші прийдуть? Я говорю, скоро прийдуть. Боже, ми вже чекаємо, щоб тікати додому. Півроку на херсонських вулицях, як на мінному полі. Виїхати з міста вирішив після розмови з представником російських спецслужб. Співробітник ФСБ. Він підходить до мене і говорить, так і так, діда, ти їздиш останні дні. Поряд зі мною йшов товариш. Він каже, давай ми додому до тебе, будемо збиратися, щоб тікати. Галина Гончаренко протягом багатьох років разом із Григорієм Янченком допомагали українській армії і часто перетиналися на фронтових дорогах. Заїжджала до нас там поїсти, перепочити, полялякати, як то кажуть, да, обмінятися враженнями, інформацією. Ну і щось вони допомагали нам, щось ми їм, може, там довантажували для хлопців. Ну, взаємодія, дружба, спілкування людей, які на одній хвилі. Збирати кошти для українських військових Григорій Янченко розпочав ще з червня 2014-го. Відомості про відважного чоловіка на візку поширилися соціальними мережами. Про дядю Гришу, як назвали його херсонці, дізналися в усій Україні. Допомога фронту почала надходити з різних регіонів. Разом із друзями-водіями на зібрані кошти закуповували предмети першої необхідності та відвозили на передову. Мені один чоловік, херсонець, запропонував 600 банок тушонки. І ця тушонка спонукала, як говориться, дала поштовх моїй волонтерській діяльності. У Запоріжжі Григорія Янченка можна зустріти здебільшого у велелюдних місцях. Там, де лунають Червона Калина і Черемшина, невтомний волонтер продовжує працювати на перемогу України. А коли ворог буде повалений, обов'язково повернеться до рідного Херсона, розповів Суспільному дядя Гриша. Ольга Ларіонова, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя.